В ефірі перші новини на 9-му. З вами Юлія Бублик. І далі про важливі події в Україні та нашому регіоні. Майже надзвичайне. Селянський узвіз у Дніпрі розмило після дощу. Дорогу почали капітально ремонтувати на початку травня. Зняли всі бетонні плити, на поверхні опинилася глина. Беззахисна перед дощем. Вона з першою зливою зійшла на набережну Перемоги. Велетенські калюжі заважають як автівкам, так і пішоходам. Глина забила всі ливнівки. Тож комунальні служби ліквідовують наслідки дощу та міркують, як надалі убезпечити селянський узвіз від сильних опадів. Нема коментарів поки. Ну, що зараз можна сказати? Планують, вирішують. Мене безпокоїть судьба моєго дому, тому що, от, якщо ви обратите увагу, ми ближче всього знаходимося. І я, чесно вам скажу, не хочу бути похоронена заживо тут. Я писала, щоб мені создали комісію по фіксації цілісності моїх сооружень, там ворота, калітки, дом. То есть те трещины, которые существуют, пожалуйста, зафиксируйте. Но если появляются новые, давайте тогда обсуждать или судиться. Потому что я, то, что я сейчас возмущаюсь, это не означает, что я смогу потом просто игнорируется. Ну, меня это не устраивает. Дві небезпечні знахідки за одну добу виявили мешканці Дніпропетровської області. 28 травня на застарілий мінометний склад у лісі під Якимівкою Верхньодніпровського району натрапив місцевий мешканець. Того ж дня снаряд часів Другої світової помітив і мешканець села Вербки, що під Павлоградом. Рятувальники знешкодили старі міни і закликають, якщо виявили підозрілий предмет, у жодному разі не торкайтеся його. Одразу телефонуйте за номером 101. Хроніка з передової. За минулу добу на Донбасі російські найманці 7 разів порушили режим тиші. Втрат серед українських військових немає, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. За даними розвідки, українські військові ліквідували одного окупанта, ще 4 поранили. Від початку цієї доби на Донецькому напрямку зафіксували вже 2 обстріли. Поблизу Кримського, що на Луганському напрямку, окупанти тричі обстріляли опорні пункти підрозділів об'єднаних сил у період з 16 години до 18:30. Спочатку з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а згодом з мінометів калібру 120 мм, випустивши 13 мін. На Донецькому напрямку вдень біля Павлополя лунали ворожі станковий протитанковий гранатомет і великокаліберний кулемет. Інформація про розвиток епідемії коронавірусу в країні та регіоні. За останню добу в Україні кількість хворих на коронавірус зросла на 429 людей. Станом на ранок 29 травня лабораторно підтверджених випадків COVID-19 – 22811. Із них 679 летальних, 8934 пацієнти одужали. У Дніпропетровській області нових хворих 10. З них 7 мешканців Дніпра, 1 Кривого Рогу, двоє П'ятихатського району. Загалом за час пандемії в Дніпропетровській області зареєстрували 930 випадків коронавірусу. 261 людина одужала, 20 померли. Станом на 29 травня в Україні вже 8 областей і одне місто, де кількість хворих на коронавірус більше 1000, звітують у МОЗ. Так, з початку епідемії в Чернівецькій області зареєстрували більше 3000 хворих, в Києві – більше 2500. 11-класники 2020 увійшли до історії. Вони стали першим шкільним випуском, який завершив середню освіту у форматі онлайн. Урочистості також поки що дистанційно, але не всі традиції спроможен зіпсувати карантин. Випускників 12-ї гімназії Дніпра коронавірус навіть надихнув. Дивіться далі. Поїхали! Під музику та на відстані юнаки окремо, дівчата окремо, карантин пом'якшено, і хоч одну з гімназійних традицій можна дотримати, залишити на подвір'ї позначку свого року випуску. Заодно і малюнок дзвоника реставрувати. Ми перші за 10 років, хто фарбує цей колокольчик. Так, про унікальність свого класу відповідає 11-класник Георгій. Його приятель Іван підкидає інший варіант – карантинний.
Нам не дали спокійно випуститися з школи та здати усі екзамени. Вони справді перший в історії випуск, який закінчив школу онлайн. Ну, от у всіх як у людей, а у нас як завжди. Ми не пам'ятаємо наш останній шкільний день. Традиції залишати малюнок на асфальті шкільного подвір'я вже другий десяток років. Кожен клас намагається бути оригінальним. Випуску 2020 ідею підкинула життя, а втілити образ пандемії коронавірусу взялася Настя. Однокласники ескізу хвалили, хоча дехто сумнівається, ніби метафора залишиться зрозумілою наступному поколінню. Боюся, що зрозуміють тільки ті, хто знають, бо навіть хтось із наших сказав, типу, що це за корона, що це за шапка шута. Дуже гарна ідея. Дуже гарна. І воно іронічно. Ну, і траурно. Так. Це набагато краще, ніж якби намалювали вірус і сказали, вау, вірус. А так хоча б якийсь натяк. Їхні малюнки масову оцінку отримують лише у вересні. Лінійка і останній дзвоник цьогоріч будуть віртуальними. А от випускний бал 11-класники 2020 сподіваються відгуляти по-справжньому. Последній дзвонок онлайн і випускний тепер в якомусь другому може бути стандарті. Ну, як мінімум, це июль місяць. Ясно. Чесно кажучи, краще офлайн. Це ж випускний. Хочеться свято. Нормально. Ольга Володимирова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Останній дзвінок у режимі онлайн. Традиції так швидко міняються, що звично ще у вересні лінійку витіснили онлайн-програми і кабінети. Вони теж для сучасних школярів уже звичайні. Але готувалися до онлайн-свята не менш старанно. Завчасно готували фільми про школу та клас, робили зачіски та одягалися святково. Домовилися, що навіть із домашньої кімнати ніхто в піжамі в ефір не вийде. Детальніше про останній дзвінок 2020 року Стас Коновалов розкаже о 18. А просто зараз пряма мова. В этом году выпускной, конечно, и последние звонки, к сожалению, в такой сложной обстановке проходят. Но, тем не менее, хотелось бы, чтобы дети почувствовали, чтобы у них был праздник. Так же, как у нас всех были в свое время последние звонки и выпускные, то сегодня, надеюсь, что все наши выпускники 2020 тоже получат положительные эмоции и ощутят вот эту вот радость от окончания учебного процесса. На 28 учнів 20 працівників школи. У П'ятихатському районі депутати Лихівської об'єднаної територіальної громади проголосували за ліквідацію школи у селі Байдаківка, бо, кажуть, економічно невигідно. Натомість пропонують навчатися в опорній школі, батьки обурені. Опорний заклад освіти ремонтувати почали, але досі не завершили. А дорога до нього геть розбита. Сесія ОТГ була вкрай емоційна. Подивіться фрагмент. Условия золоті. І треба зараз розвалити це все, закрити і все. Можливо, за три місяці станеться якесь чудо і нам відремонтують школу. Ми на це дуже надіємося. Ми в першу чергу зацікавлені, щоб нам відремонтували школу, щоб вже діти прийшли на 1 вересня. Чи знайшли спільну мову громадськість і влада, спеціальний репортаж готує Влад Яценко. Всі подробиці у вечірньому випуску о 18-й годині. Мене у студії замінить Артур Терещенко. Я з вами прощаюся. До зустрічі. Не хворійте.